Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Сьогодні відбулось перше після заміни судді засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. На 117-му кілометрі траси М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ перевернувся рейсовий автобус з сполученням Херсон-Одеса. Під час побутового конфлікту 58-річний пенсіонер отримав ножові поранення, що призвели до смерті. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. В Центральному районному суді міста Миколаєва відбулось перше після заміни судді засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Нова суддя Катерина Лагода. Справу їй передали від Сергія Чернієнка, який подав у відставку в кінці минулого року. Сьогодні сторони мали визначитись, чи будуть вони продовжувати допит свідків або почнуть розгляд з нуля. На початку засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу підсудним на 60 діб. Звинувачений Долженков може знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, що підтверджується тим, що досудове розслідування в кримінальному провадженні відносно невстановлених осіб перебуває на стадії досудового розслідування, тим, що всі обставини вчинення кримінального порушення в даний час не встановлені. Також обвинувачений Долженков може незаконно впливати на свідків в цьому судовому провадженні, які на даний час не допитані на стадії судового розгляду з метою його бажання уникнути від кримінальної відповідальності. Це не весь перелік. Ризики, у зв'язку з якими прокурор аргументував подальше утримання підсудних під вартою, майже однакові. За винятком того, що Мефьодов – громадянин Російської Федерації і може покинути Україну. Один з адвокатів підсудних сьогодні не з'явився. Інтереси Євгена Мефьодова представляла Ольга Балашова. Я вважаю, що взагалі не аргументований позов на продовження запобіжного заходу прокурором. Як, власне кажучи, і всі ці роки. Прокурор, окрім того, що нібито немає соціальних зв'язків, а справді вони є в нього соціальні зв'язки, а це було встановлено неодноразово. Нібито зв'язки з якимись кримінальними структурами, хоча ніяких доказів він не надає і нічим не підтверджує. Підсудні вважають своє утримання під вартою недоцільним. Кажуть, що не посягали на територіальну цілісність і недоторканність України, як це прописано в інкримінованих їм статтях. Я вважаю, що необґрунтоване це клопотання, вкотре воно однотипне, без будь-яких доказів, просто на словах. На словах ми так само можемо надрукувати будь-який документ, назвати його клопотанням, яке буде формально підпадати під декілька статей Карного процесуального кодексу України. Але це не більше, ніж припущення. Просто в суді прокурор зобов'язаний довести нашу провину. Це його обов'язок. Ця справа спеціально була вигадана співробітниками прокуратури і СБУ для того, щоб тримати мене під вартою будь-якою ціною. Утримувати саме до того моменту, доки не буде здійснено обмін між Росією і Україною. Суд виніс рішення продовжити строк утримання під вартою звинувачених на 60 діб. Їх захист до можливості розпочати розгляд справи спочатку ставиться однозначно. Люди знаходяться під вартою 5 років. Це досить довгий час, який абсолютно несумісний з поняттям розумністю строків розгляду справи. Я вважаю, що немає необхідності починати спочатку розгляд справи. Треба продовжувати, треба викликати свідків, треба допитувати їх. Наступне засідання відбудеться 31 січня о 14:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 10 січня, на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ перевернувся рейсовий автобус з сполученням Херсон-Одеса. Неподалік села Половинки на 117-му кілометрі траси водій не впорався з керуванням, унаслідок чого авто перевернулося на бік.
Під час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі знаходилось 27 пасажирів. Речниця управління охорони здоров'я Ангеліна Кріхелі говорить, що допомога медиків знадобилась 5 особам. Вони отримали всю необхідну невідкладну допомогу. 4 особи з них були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Одна особа відмовилась від госпіталізації. Всі на даний момент відправлені на амбулаторне лікування. До цього вони пройшли повне необхідне дообстеження і отримали всю в повному обсязі медичну допомогу на місці в закладі. За словами свідків, покришки автомобілю були зношені і непридатні для експлуатації в зимовий період. Стан протектору і його розмір буде встановлений лише за результатами експертизи. Можна буде казати про те, чи знаходився стан автомобіля, чи він міг перевозити людей в такому стані. Перевізник, який працює на цьому маршруті, товариство з обмеженою відповідальністю «Іскора» з Херсону. Директор підприємства Микола Джиганський говорить, що водій перед виїздом на маршрут пройшов передрейсовий медичний огляд. Технічний стан автомобіля перевірили. Задня резина пройшла там в районі 10 тисяч кілометрів всього. Гума задніх колес проїхала там в районі 10 тисяч кілометрів всього. Передня трохи більше, в районі 30-40, розумієте? Тому випускати сьогодні автобус, як ви говорите, з лисою гумою, я не самовбивця, по крайній мірі, на сьогоднішній день. Це по-перше. По-друге, ще раз кажу, механіка підписала йому добро на виїзд, значить він технічно справний. У технічно справному стані перебував. Водії свідки дорожньо-транспортної пригоди розміщували в інтернеті відео з місця події. Говорять, ділянка дороги, де сталася аварія, не оброблена від ожеледиці. Дорога М-14 знаходиться на балансі служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Речниця служби автомобільних доріг Світлана Довженко говорить, що на дорозі М-14 вночі працювало 2 одиниці техніки. Техніка працювала на автомобільній дорозі М-14, десь там Літопіль-Новоазовськ, в межах Миколаївської області, з 1 години ночі до 5 ранку. А потім з пів на сьому до 10 годин напрямку контролю працювали. Посипали в дорозі покриття переважно соляною сумішю. З урахуванням того, що техніка працювала з 1 години до 5, а дощ пішов близько пів на 6, десь так. І перепад різкої температури міг спричинити виявлення цієї льодової корки. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Денис Котеньов говорить, попередня причина ДТП – незадовільні дорожні умови, необроблене та слизьке дорожнє покриття. Обставини, що сприяли скоєнню ДТП, були складні погодні умови, випадання дощу, пониження температури і відсутність оброблення ділянки. Нарікання на роботу дорожніх служб така, є інформація, що не здійснювалася превентивна обробка дорожнього покриття, яка повинна здійснюватися відповідно до нормативних правил. При цьому інформація на диспетчера облавтодору неодноразово передавалася про цю ділянку. Внаслідок чого і бездіяльності посадових осіб дорожніх підприємств було притягнено посадових керівників до відповідальності по статті 140 частини 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Відкрито провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі призначений ряд відповідних експертиз, який встановить і стан дорожнього покриття на той момент, і обставини, які могли спричинити технічні властивості автомобіля, і безпосередньо водія. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві під час побутового конфлікту між двома чоловіками один з них, 58-річний пенсіонер, отримав ножові поранення, через які помер. Протягом години поліцейські затримали раніше судимого 36-річного миколаївця. Чоловік намагався приховати причетність до події, тому вигадав історію про те, що на нього з товаришем скоїли напад двоє озброєних невідомих людей. На місці події працювала слідчо-оперативна група та керівництво Центрального відділу поліції. Після бесіди з чоловіком правоохоронці з'ясували, що вказані ним свідчення не відповідають дійсності. Подальшим оглядом було встановлено помешкання, в якому знаходився
труп також місцевого жителя. Подальшою перевіркою було виявлено, що громадянин-заявник, який повідомив про скоєння злочину в отношенні нього, виявився сам винуватцем скоєння злочину, спричинив в ході раптово виникли сварки під час розпиття спиртних напоїв місцевому жителю в його помешканні тілесні ушкодження в вигляді різаної рани шиї. Внаслідок чого власник помешкання загинув на місці. Громадянина, який був причетний до скоєння злочину, було затримано в порядку статті 208 КПК України. Даний злочин кваліфіковано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Затриманий розповів правоохоронцям про обставини того вечора. Чоловік підійшов, предложив мені випити. Ми пішли до чоловіка домой. Де він проживає, я точно не знаю. Він предложив мені випити. Ми пішли до нього домой. Він обозвав мене нехорошим словом. Після того, ну, я взяв, нанес йому тяжкі тілесні удари, а потім вже... Чим? Ножом. А де ти котрував? Ззаді. Ззаді. Куди ти нанес удар? Спочатку в шею. Поки він стікав кров'ю, я переоделся в цю форму. Зачем? Щоб уйти. Ну. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася аварія на подавальному трубопроводі. 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери протягом дня залишилися без опалення. Аліна Ковалюк знає, що від ранку опалення в її квартирі відсутнє, але каже, не холодно. На даний момент температура у квартирі 19,5 градусів. У нас не було опалення кілька днів, я вже не пам'ятаю. Не було опалення в грудні, здається, 2 доби. Десь щось прорвало і сьогодні теж немає. Зночі або зранку, я не можу сказати. Протягом дня в квартирах не стало холодно, говорить і Алла Тихонова. У нас поки нагрілася квартира, тому ми сильно не скаржимося. І ми бачимо, що вже другий раз щось з ТЕЦ трапляється. Без тепла у Миколаєві залишаються 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. За останні 2 тижні це вже вдруге. Фахівці Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на розі вулиці Московської та Севастопольської. Ведуться ремонтні роботи. Ми обійшлися малою кров'ю. Труба не мінялася, латочний ремонт пройшов. Наразі зварювальні роботи завершені. Зараз почнеться заповнення теплової мережі. Після заповнення теплової мережі будуть приєднані, підключені споживачі теплової енергії. Тепло у відключені будинки мають подавати з 19-ї години. 4 січня поточного року фахівці ТЕЦ усували аварію також на вулиці Московській та перетині з Адмірала Макарова. Це за 2 квартали від попереднього пориву. Тоді без опалення миколаївці залишались добу. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко каже, причин частої аварійності тут декілька. Це застарілі мережі, капітальний ремонт згідно регламенту на них не виконувався. Тому що бракувало коштів. Друге – це низьке залягання безпосередньо самого трубопроводу. Він знаходиться нижче всіх інших комунікацій, тому прориви на мережах того ж водоканалу, каналізації – все попадає нам в лотки і там проходить неприємний такий момент – це псування труби. За підрахунками ТЕЦ, заміна теплової мережі по вулиці Московській 1 кілометр 200 метрів коштуватиме приблизно 50 мільйонів гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Відкрите тренування борців вільного стилю у рамках всеукраїнських навчально-тренувальних зборів відбулося сьогодні у Запоріжжі. Участь у турнірі взяли спортсмени із 6 областей України, серед них і Миколаївська. Подробиці у матеріалі наших колег із Запоріжжя. Для чемпіонки України та Європи Катерини Мартиненко ці збори відповідальні, адже запорізька спортсменка має амбітні плани на майбутні старти у Харкові.
Я перейшла до нової вагової категорії, на категорію вище. Я хочу добре виступити. Беру приклад із тренерів, наприклад, із Ельбруса Тадеєва. У мене є така справжня конкурентка з Бахмута, з Броварів, Софія Кушнаренко та Львова. Зараз я готуюсь до турніру у Харкові. Хочу показати гідний результат. А далі знову збори і хочу стати чемпіонкою України. На цих зборах хлопці з нами не стають у пару. Але від суперниць дівчат я дізнаюсь багато чого нового. Навчають новим прийомам та атакам. Не пропускає тренувань у свій день народження. Чемпіон України та призер Європи Ілля Плахтир на збори приїхав із Миколаєва. Буде важкий турнір, буде потрібно боротися. Ельбрус Тадеєв показує дуже хороші прийоми. Для себе я взяв пару прийомів, котрі буду відпрацьовувати. Ще одні відповідальні відбіркові старти чемпіонату України, що відбудуться весною. Хочу пройти на чемпіонат Європи. Буде важко, адже дуже хочу перемогти. Участь у зборах взяли кадети 2002-2004 років народження з Донецької, Херсонської, Харківської, Київської, Полтавської, Львівської, Миколаївської та Одеської областей. Загалом 90 учасників, третина з них – представники Запорізької області. Ми вирішили зібрати з України найсильніших торік борців. Це призери та чемпіони України, аби вони мали змогу натренуватися. Зараз дуже серйозний чемпіонат у Харкові, пам'яті Дуная. Там вже зареєстровані 10 закордонних команд. Рівень тут буде вищий, ніж на чемпіонаті України. Тому ми хочемо добре підготувати запорізьку команду. Ці збори нам допоможуть. В лідерах цього року у нас дівчата. Це Катерина Мартиненко і Пономарьова Аміна. Ми на них покладаємо надії, що вони стануть призерками чемпіонату. Майстер-класи для учасників проводять 9 тренерів. Серед них – олімпійський чемпіон із вільної боротьби Ельбрус Тадеєв та старший тренер національної збірної команди України та тренер збірної Запорізької області. Пропагування вільної боротьби, здорового способу життя та спорту є невеликий спад у Запорізькій області. Тому вирішили провести збори саме тут. Адже це добре, коли стільки дітей долучаються. Ми їх забираємо від комп'ютерних ігор, забираємо з вулиці від нездорових звичок. Вільна боротьба – це вольовий вид спорту. Він неодмінно вплине на характер та становлення особистості. Навчально-тренувальні збори розпочались із 8 січня та триватимуть до 18-го. Потім спортсмени вирушать на міжнародний турнір до Харкова. Вчора в Україні розпочалась реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні, що триватиме до 31 січня. Що потрібно знати про цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання та що зміниться в процедурі тестування у 2019 році, про це сьогодні ведуча програми «Тема дня» Анета Рашевська говоритиме із заступницею директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмилою Трубніковою. Початок ефіру о 19:20. Телефон прямого ефіру 76-92-33. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось.